Мені вдалося, що займає півбюджету цього фестивалю, привезти клініку «Ляляк». Це з виставою «Цирк без обмежень». Ця вистава в рік тому взяла головний фрінч фестивалю в Единбурзі. І коли я це побачив, я думаю, ну все, для карнавалу оці гігантські слони, жирафи і взагалі весь цей цирк має бути обов'язково у нас на фестивалі.